До 5 різноманітних смітників на майданчику. Найближчим часом це вважатиметься нормою для міста. Окремо від загального сміття викидатимуть скло, пластик та папір. Цієї вимоги успішно дотримуються в Європі. Збиральник побутових відходів пан Іван працює у центральній частині міста. Нарікає на мешканців. Мовляв, на смітниках українською мовою усе написано. Але люди, мабуть, читати не вміють. По пластику тут дотримуються, а по стіклі і по папір, по картоні не дотримуються. Кидають і сміття таке в кульках, ну все, що можна, то кидають. Існує ще одна проблема. Приміром, безпритульні вподобали собі контейнери із макулатурою. Зазирають до них щогодини. Наприклад, по макулатурі вибирають з наших контейнерів, які мешканці викидають папір і картон, вибирають і здають на прийомні пункти. Зібрані відходи зі скла, картону та пластмаси скеровують на підприємства з переробки сировини. Таким чином зберігають екологію. Оскільки ПЕТ-пляшка є найбільш небезпечна для сміття як такого, тому що той пластик в природі розкладається дуже довго, від 100 до 300 років. І оскільки вони є доволі об'ємні, це, а в нас сміттєзвалище, наскільки ви знаєте, в поганому стані, і воно на межі закриття, а нового сміттєзвалища в нас немає. Тому відсортовування, власне, ПЕТ-пляшок є велике полегшення для екології.